Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І до нашого ефіру вже долучився Андрій Клименко, головний редактор Black Sea News. Доброго ранку. Вітаю. Почнемо з заяви віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова. Він сказав про те, що перші цивільні кораблі скористалися тимчасовим коридором у Чорному морі, і тепер, я так розумію, його можуть використовувати в тому числі і для транспортування українського зерна. А можете ви нам пояснити, що означає оці тимчасові коридори, наскільки вони будуть тимчасовими, звідки вони виникли, чому раніше ними не користалися і якою тут може бути роль Росії? Чи може вона якось вплинути на існування цих тимчасових коридорів? Ну, по-перше, за приблизно 10 годин після того, як Кубраков опублікував свій пост у Фейсбуці та Твіттері, до порту Чорноморськ прийшли два порожніх турецьких судна за українським зерном. І ця подія, перше прийшло о 17:56 вчора, і друге прийшло о 21:37. І це, безумовно, це величезна подія, в якої будуть дуже цікаві і дуже потужні наслідки. Що цьому перебувало і чому? Ну, ми пам'ятаємо, що в липні припинив роботу зерновий коридор, тобто 2 місяці він не працював. І звідси там виникли відомі проблеми з експортом українського зерна. Чому це тривало так довго? Протягом цих 2 місяців насправді була не дуже помітна, але дуже системна робота української влади і президента української дипломатії, Міністерства інфраструктури, чи як воно там дуже довго зараз називається, і безумовно, і перш за все українських військових, командування Сил оборони Півдня і командування Військово-морських сил України. Якщо ми згадаємо, що відбувалося, то це приблизно така логіка. В середині липня, тобто одразу після припинення дії зернового коридору, Україна виконала дуже складні гідрографічні роботи і проклала, фахівці Укргідрографії, Укрдержгідрографії проклали нові 2 фарватери. Для суден з різною насадкою, але була одна головна ідея: ці фарватери мали йти якнайближче до узбережжя Одеської області і переважно у 12-мильній зоні, тобто в наших територіальних водах. Потім, тоді ж, в середині липня, Україна офіційно представила ці морські карти в штаб-квартирі Міжнародної морської організації АМО в Лондоні. Тобто вона повідомила всю морську спільноту, що ось є такі безпечні з точки зору можливості проходу суден по глибинам отакі коридори. Ці коридори виходили безпосередньо в район острову Зміїний і після нього виходили до територіальних вод Румунії. І це теж принципова дуже особливість. Тоді ж, 20 липня, Російська Федерація, Міністерство оборони заявило, що будь-яке судно, яке прямує до українських портів, є ціллю, а 21-го таку ж заяву зеркально зробило Міністерство оборони України. І внаслідок цього зафіксовано один випадок, коли Російська Федерація намагалась зупинити там турецьке судно, яке прямувало до українського порту Ізмаїл, воно його зупинило, глянуло, там погрожувало і так далі, ставило екіпаж на коліна. Буквально наступного дня українські військово-морські сили разом з Службою безпеки України була відома атака
поблизу Новоросійська, значить, морським дромом був вражений великий десантний корабель «Оленігорський Горняк», і в той же день був вражений російський, фактично, військовий танкер «Сік», який роками перевозив пальне для угруповання російських військ в Сирії. Це було за 20 миль на південь від Керченської протоки. Тобто і після цього українські морські безекіпажні катери як мінімум 5 разів атакували російські військові кораблі. Причому ці атаки були ближче до протоки Босфор, ніж до Севастополя. За 120-150 кілометрів від Босфору, а від Босфору до Севастополя 500 кілометрів. Так? Тобто, таким чином, і останні були буквально от останніми днями, коли були атаки на два російських патрульних корвета і ракетний корабель на повітряній подушці з Самума. Тобто, фактично, ну і крім того, дуже важливою операцією було, я не думаю, що там наше суспільство надало відповідної уваги, але дуже важливим була операція наших спецслужб і сил спеціальних операцій, в ході якої були знищені російські радари на тих газових платформах від Зміїного до Криму, там їх з десяток цих платформ, не тільки дві вишки Бойка, як їх називають. І таким чином, і крім того, весь цей час відбувалися атаки повітряних дронів і ракет на об'єкти, на ракетні об'єкти в Криму. І про це теж відомо і на Тарханкуті, і в районі Євпаторії, і так далі. Значить, і безумовно, це була атака дронів, і морських, і повітряних, комбінована, і ракет, вперше на головну російську військово-морську базу в Севастополі, внаслідок якої там підводний човен ракетний був серйозно пошкоджений, і ще один великий десантний корабель «Мінськ». Тобто Україна комбіновано готувалася до того, щоб сказати, Російська Федерація не панує в Чорному морі. Вона не контролює Чорне море. І фактично оцією операцією по проходу вчора успішному двох суден до порту Чорноморськ, Україна довела, що зерновий коридор може функціонувати без Росії. І я думаю, що зараз, я навіть впевнений, що зараз це така дуже неприємна історія для президента Туреччини, який фактично там в Сочі, якого Путін умовив. Це не дуже приємна історія для наших друзів зі Сполучених Штатів Америки, які все агітували, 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 що Україна має повернутися і Росія має повернутися до того механізму, який був раніше. І, але думаю і впевнений, що є і приємна частина тут для наших західних друзів і союзників, тому що у всіх, якщо уважно читати повідомлення ЗМІ про контакти президента, міністра закордонних справ і інших очільників України останніми місяцями з закордонними партнерами, там була завжди фраза «посилення протиповітряної протиракетної оборони, ОМА, в тому числі для захисту зернового коридору». Тобто можна припускати, що раз військово-морські сили України і сили оборони Півдня ризикнули на те, щоб оці два турецькі судна прийшли вчора до порту Чорноморськ, тобто вони були впевнені, що в них достатньо засобів прикрити ці торговельні судна із берега і артилерії, протиракетними, протиповітряними, протикорабельними засобами. Будемо сподіватися, що за кілька днів вони успішно пройдуть в напрямку Босфору вже з українським зерном.
Та ось це ви розповіли, наскільки надзвичайно складно пробивався цей тимчасовий коридор. Якщо я вас правильно зрозуміла, то ось цей ця вся низка подій, яка мала місце в Чорному морі і біля берегів Криму, і біля берегів російського Новоросійська протягом останніх 2 місяців, це все були певні етапи, військові етапи підготовки для пробивання ось цього тимчасового коридору для експортування зерна. Фактично там морські українські дрони і інші засоби озброєння раз за разом знищували ось ці перепони, які стояли на шляху до транспортування зерна. Абсолютно точно. Я б навіть більше сказав, що теж не дуже наше суспільство звернуло увагу. Пару тижнів тому з'явилася інформація, що в Україні в складі військово-морських сил створена бригада безекіпажних катерів, тобто дронів морських, як їх називають. Бригада – це з'єднання, тобто там декілька дивізіонів. Бригада – то по рангу має командувати контрадмірал. Тобто це створено вперше в світі таке з'єднання. І то я впевнений в тому, що зараз український досвід вивчають у всіх військових академіях світу. Ви сказали таку тезу, що ось це все не дуже, мабуть, сподобалося у Вашингтоні союзникам і не дуже подобається Ердогану. А ви можете по черзі уточнити, а чому це не дуже подобається? Ну, фактично, Україна своїми силами пробила цей коридор, продовжує транспортувати зерно, годувати країни, які цього потребують. Тим паче ми знаємо, що Ердоган, здається, він не досягнув успіхів у переговорах з Путіном в Сочі, то чому це його не задовольняє? Почнемо з Вашингтону, з нашого головного союзника, якому ми, звичайно, я впевнений, що вся країна вдячна їй. Справа в тому, що в Вашингтоні, на мій погляд, з моєї точки зору як аналітика, є два таких крила в керівництві, в найвищому керівництві країни. Одне крило, яке дуже-дуже-дуже боїться Росії. Це якась така екзистенційна, ірраціональний страх, який там йде від 80-х, 70-х, з часів Холодної війни і так далі. Це люди, які, мабуть, навчені політологами американськими, яких там є російські жінки, які прекрасно знають російську мову, на кшталт там Бжезінського, ото покоління. І є інше покоління, і є інша складова в американському політиками, які кажуть, що Росія насправді не така страшна, як вона. І Україна це доказує всьому світу. І невідомо, наскільки там літають їхні ракети. Бо якщо проаналізувати, скільки ракет під час того, як там Рогозін командував космічним агенціям, там більше ракет падало, ніж взлітали. Це природньо. Але, на жаль, оця екзистенційна така ірраціональна боязнь Росії, боязнь ескалації – вона заважає, і вона, я впевнений, між іншим, що якщо б не було такого страху політиків, то румунські військові моряки, турецькі військові моряки, болгарські військові моряки, вони б по-іншому діяли, вони б вивели в морі свої тральщики для захисту цих суден зернового коридору від мін. Вони б вивели патрульні кораблі для того, щоб демонструвати флаг, демонструвати, що тут є військові кораблі країн НАТО, і Росія б нікуди не поділася. Будемо сподіватися, що це буде один з наслідків таких, що пройшли ці два судна вчора до порту Чорноморського. Що стосується Ердогана? Ердоган постійно балансує, так? Він постійно хоче мати хороші відносини і з Україною, і з Путіним. Ердоган сидить на газовій голці Росії.
вони ще не встигли своє родовище Сакарія, величезне, яке він там за два тижні до президентських виборів підпалював факел перший, в Чорному морі за 200 кілометрів від узбережжя Туреччини, воно зніме оцю залежність. А так, в них є голубий потік, є турецький потік, це газ, у Туреччині немає свого газу. І крім того, ну, в них величезний обсяг торгівлі, вони приймають мільйони туристів. Тобто для Туреччини це дуже важливо. От, насправді виникає зараз питання, чи все ж таки Туреччина встане на біг добра, чи вона встане на біг зла. Тобто не може так відбуватися отака розтяжка, значить, в Туреччині. І я думаю, що це теж таке по самолюбству Ердогану, такий привіт йому. І хочеться вірити, що зусилля українських дипломатів, там нашого посольства в Туреччині, міністра іноземних закордонних справ України, що вони ж таки все ж таки сприяють, що ну і власне приклад турецьких компаній, чиї судна вчора успішно пройшли. Тобто з цим треба працювати. Ердогана треба перетягувати більше і більше на нашу сторону. Але слухайте, а чому, коли турецькі кораблі російські військові в морі зупиняють і проводять обшуки, як ви кажете, ставлять на коліна, чому це не б'є по самолюбству Ердогана, а пробивання ось цього тимчасового коридору для експорту українського зерна його б'є по самолюбству? Ну, звичайно, що їм дуже не сподобалася та ситуація, коли вони доглядали турецьке судно. Причому тільки-тільки воно вийшло з меж територіальних вод Туреччини і буквально там за пару-тройку кілометрів їх вже зупинили. Звичайно, що це їм не подобалось, але вони стримувались. Я впевнений, що Ердоган намагався під час зустрічі з Путіним в Сочі нещодавно ці питання обговорювати. Але що дивно, от для мене було дивно, що Путін зайняв дуже жорстку позицію, і Ердоган був чимось змушений після того заявити, да, треба послаблювати санкції, щоб повернути Росію. Ердоган дуже не хоче війни в Чорному морі. В них дуже багато цивільного флоту. Я впевнений, що в Туреччині вони уявляють, а що як під час бойових дій в Чорному морі якась ракета прилетить у те саме родовище Сакарія. Воно там на 2000 метрів глибиною. Вони туди вгатили як мінімум десяток мільярдів доларів, там втопили. Там дорогуща техніка, дуже дорогі коштовні судна технологічні. Я думаю, що вони ніяк не можуть вирішити, чого вони більше бояться. От тому Турція – це проблема, і з Туреччиною треба все ж таки продовжувати працювати. І там суспільство 50/50, як кажуть наші фахівці з питань Туреччини, там розколоти суспільство по відношенню до України, Росії, і з цим теж доведеться працювати. І ще одну новину, яку я хотіла, щоб ви нам розтлумачили, так би мовити. Болгарія веде переговори з союзниками по НАТО про те, як реагувати на часткову блокаду Росією Чорноморської економічної зони. Я так розумію, що йдеться про болгарську економічну зону у Чорному морі, яка є закрита для судноплавства до кінця вересня, принаймні, повідомляли про це там якісь навчання. Ну і Болгарія каже, що це провокація. НАТО тут може якось зарадити Болгарії? Ну, насправді, там ось що відбувається. Болгарія, як відомо, ну, мала імідж найбільш, так би мовити, дружньої натівської країни по відношенню до Росії. Ну, трохи менше, ніж Угорщина, так, але теж там історичні зв'язки, стоїть над горою Альоша там і все таке інше. Тобто, але насправді Росія веде себе завжди зухвало, доки вона не отримує по морді. І тому вони дійсно оголосили, що вони в такому-то районі Чорного моря, значить, там проводять навчання.
І цей район частково перекрив виключно морську економічну зону Болгарії. Тобто це не територіальні води, але все ж таки це там це 200 кілометрів після територіальних вод. Але, звичайно, що це вимушує цивільні судна змінювати свої маршрути. Але Російська Федерація ще з початку 22-го року, ще до початку Великої війни, і в 21-му році широко використовувала, вона оголошує, що вона проводить навчання в Чорному морі, перекрити такий-такий район координати. Насправді в тому районі нічого не відбувається. Там немає жодного російського військового корабля. Тобто це робиться просто, на зло, так би мовити, да, щоб хоч якось чимось завадити і продемонструвати, що вони сильні. Тому я впевнений, що болгарські моряки побачили це і впевнились, що жодних там немає російських військових суден і жодних маневрів там немає. І вони поставили це питання перед морським командуванням НАТО. Звичайно, що морське командування НАТО може разом з військово-морськими силами Туреччини, Румунії і Болгарії вивести в море свої військові кораблі, і продемонструвати там, що цивільне судноплавство захищено, що воно можуть цивільні судна спокійно йти. Ну і звичайно, що наша критика, українська морська експертна спільнота, у нас небагато, але все ж таки 20% у нас експертів є, і ми дуже тісно співпрацюємо. Ну, наприклад, я виступав там тиждень тому на величезному форумі в Карпачі в Польщі, була панель по Чорноморській безпеці. Поруч зі мною сиділи представники різних там інститутів стратегічних досліджень Румунії і Болгарії. Я вже там в ході полеміки їм сказав, що слухайте, друзі, а скажіть там своїм лідерам, раз ви боїтесь вийти за 12-мильну зону свою, так, ну це кордон НАТО, так би мовити, морський. Ну давайте ми візьмемо у вас по 50% ваших військових кораблів в оренду, так? І вони будуть ходити і забезпечувати свободу судноплавства ваших же суден тільки під українськими прапорами з українськими екіпажами, а після війни ми вам їх повернемо. От, ну і треба віддати належне колегам, вони так почухали в потилиці, сказали, а слухайте, це цікава ідея. Так, от. Тобто ситуація в Чорному морі динамічна, ми тут, Україна тут активна, і активна так, таким нестандартними такими діями, я думаю, що будемо спостерігати і будемо ці дії продовжувати. Дякую вам дуже за розмову. Андрій Клименко, головний редактор Black Sea News. Ми говорили про ситуацію в Чорному морі, яка склалася станом на зараз. А далі по курсу будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.